24 о 4:30 ранку почув вибух і зрозумів, що почався повномасштабний напад на нашу країну. 25 зранку бувшу дружину з дитиною відвіз на кордон, ось відправив їх до родичів. А сам повернувся і побіг до воєнкомату. Кохана з дітьми за кордоном. І це, мабуть, найперший мотив іти брати друг зброю, іти в лави армії, іти в лави Держприкордонної служби. Тому що це буде мій внесок в те, щоб наші кохані, наші діти як можна швидше повернулись додому в безпечний дім. Це би була можливість на той час ще виїхати за кордон. А чому не скористатися цією можливістю? Ну, знаєте, я як батько, перш за все, я думаю про дитину. І тоді теж була мисля поїхати з ними, але думаю, добре, уїду я, уїде ще 10 чоловік, 100 тисяч, а хто буде захищати дім? А Україна – це наш дім, як не крути. З приводу підготовки все нове, все цікаве. Всі намагаються нам дати найбільше того, що, не дай Боже, пригодиться. Але наші викладачі, повторюсь, роблять максимум зусиль для того, щоб ми розуміли, як безпечно, як можна більше убезпечити себе і як можна більше зберегти наших життів і здоров'я. Для мене саме головне, що нам дали інструктора, це в першу чергу одне з головного, вони згуртували нас усіх. Ще навчили різним хитрощам, як то кажуть, прикордонників. Мрія, щоб якнайбільше народу було живих, з наших пацанів осталося. І швидше вичистити всю цю нечисть.